Доброго дня. Сьогодні з вами ваш друг, директор дискотеки. Сьогодні у нього такий гарний прикид. Ну, як ви думаєте, що робить директор дискотеки в свій вільний час? Ну, так, товариші, це наша картопля, бульба. У нас тут мається більше 20 видів картошки. Ми її нічим не бризкаємо. Не бризкаємо від бур'яну, як всі інші роблять. Значить, я вам зараз покажу, які в нас тут сорта є. От є, я вам, те, що я вам назву, звісно, вам нічого не покаже. Не скажу, у нас є навіть тут жучки на картошці, бачите? Ось. Ми їх діждалися, але ми не бризкаємо. Ядами, да? І ми їх будемо збирати в наше відерце. І, скажімо, не будемо вносити ніякої хімії, бо можна було б внести б спеціальний такий, скажімо, препарат, який би зробив би так, що у нас би не було бур'яну, але ми цього робити не будемо. Ми будемо вирощувати для вас, друзі, і для себе тільки екологічно чистий продукт. Так що з вами був директор дискотеки. Ну, а я буду працювати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі.